Харківський національний університет будівництва та архітектури. Перший віце-мер Ігор Терехов завітав до вишу, щоб привітати колектив з 90-річним ювілеєм та днем працівників освіти. Понятно, що промисловість будівництва розвивається. Понятно, що все розвивається. Поэтому мені дуже би хотілося, щоб на наших стройках працювали іменно випускники ваші. Я вам обіцяю, що я приложу к этому максимум усилий. Ігор Терехов зазначив, Харків продовжує розбудовуватися. Це стосується як промислових, так і житлових об'єктів. Також багато зроблено для розвитку інфраструктури міста. В першу чергу це стосується дорожніх магістралей тощо. Дуже ціню тут вклад архітекторів, строїтелів, які працюють на благо міста Харкова. Дуже багато цікавих проєктів ми вже оплатили в життя. Дуже багато цікавих проєктів у нас в будущем и в нашей голове, и в том, что нам надо делать, начиная от многоярусных развязок дорог. Паркинг мы построили возле Хатоба, видели. Хороший европейский паркинг получился. Очень много нам надо еще делать, еще много строить. И вообще, тот город, который хочет быть успешным, всегда строится. Вас с прошедшими праздниками. Також перший віце-мер нагородив викладацький склад подяками харківського міського голови. Очень приятная дата сегодня, очень приятная встреча, поскольку мы вот в новом зале, в новой аудитории получил какую-то награду за свой скромный труд и вклад в работу университета. Мне вдвойне приятно сегодняшняя наша встреча вот с Тереховым, поскольку он был студентом, я был преподавателем. Его рукопожатие для меня было сегодня очень символичным, и спустя долгие годы я просто был рад этой встрече. Ілля Колтунов, Сергій Перець, Харківські звістя.